1055 бронежилетів отримав гуманітарний штаб Одеської області від Львівського оборонного кластеру. Ці засоби захисту є надважливими для наших військових. Координаційному гуманітарному штабу Одеської області при воєнній адміністрації Львовський оборонний кластер передав для нужд територіальної оборони і воєнних сил України бронежилети. Сьогодні ми їх отримали і передали для наших бійців. На початку загострення війни у лютому ліцензований підрядник Міноборони України Харківський завод засобів індивідуального захисту переїхав до Львова. Таким чином тут і утворився Львівський оборонний кластер. Виробництво бронежилетів некомерційне. Кошти на виготовлення отримують від донорів. Всі засоби захисту передаються військовим безкоштовно. Це те, що дійсно потрібно бійцям для захисту нашої країни. Львівський оборонний кластер виготовляє по 1500 бронежилетів за добу. В організації є своя випробувальна лабораторія. Всі партії бронесталі тестуються за державними стандартами. Станом на червень тут виготовили вже більше 50000 бронежилетів. Хотіли б подякувати Львівському оборонному кластеру, який надав цю значущу і так необхідну сьогодні допомогу. Частина отриманих бронежилетів поїдуть до Миколаївщини, інші розподілили серед захисників Одещини. 300 штук передали оперативному командуванню «Південь» та 250 бійцям територіальної оборони. Маю нагоду подякувати всім, які були залучені до допомоги підрозділам територіальної оборони, які виділили так звані бронежилети та плитоноски для підрозділів, які безпосередньо приймають участь в проведенні бойових дій на сході та півдні нашої держави.